та панове, вітаємо вас у рідній Україні, в столиці Києві. І ми на шоу Незламні від Ukrainian Wrestling Arena. З вами Vigilante 1834 і Алівський Форева. Вітаємо, друзі! Нас очікує шоу Незламні, яке ми з вами сьогодні і оглянемо. Бачимо, що на арену виходить новий ген-менеджер пан Кефір. Давайте послухаємо. Добрий вечір. Дякую всім, що прийшли на українську вертикалеву! Вже дуже року не було в нас шоу. Розумієте, це перше шоу у Києві. Тож поаплодуйте собі на нам, що ви стали. Побачили це на ринці. Зараз ви побачите дуже круті матчі. Я хочу запросити сюди одну людину, до якої мені є що сказати. Рассел Кросс. Це несподіванка. Екстремальний чемпіон Рассел Кросс має зараз вийти на арену за проханням ген-менеджера Кефіра. Рассел Кросс, ти де? Він застав побачити. Я думаю, що він таки Да. не засяв, як сказав ген-менеджер. І ми чуємо тему екстремального чемпіона Ukrainian Wrestling Arena. Нагадуємо, що Рассел Кросс – це реслер, який тримає вже 2 роки екстремальне чемпіонство. Вау, ось і він. 2 роки тому Рассел Кросс переміг токсичного Ніка у поєдинку за екстремальне чемпіонство на шоу High Stakes. Зараз він, його дівчина та його друг Рейнджер Льоня виходять на арену. До речі, у Льоні сьогодні буде дебют. Але про все це по черзі. Давайте ж подивимось на нашого екстремального чемпіона UWA. І що він хоче сказати аудиторії шоу Незламні. І це буде дуже цікаво. Тож, що ти прямо закрився так? Я хочу дізнатися. Слухай. Справа в тому, що я знаю, що робив. Так само, як знаю, чому тут був попередній генеральний. І я точно знаю, що тебе не хвилюють ані ці люди. Ані ці люди. Ані шоу, ані реслінг взагалі. Бо я знаю, що тебе цікавить. Я знаю, що тебе цікавить, скільки коштує одне сидяче гузно на цьому місці. Оці хлопці позаду. І трошки дешевші місця. А потім ти складаєш, математично аналізуєш і мастурбуєш на прибуток. Так у нас є зазор. Але мені пофіг, поки ти виконуєш свою роботу і не протинаєш межі дозволу. Я не хочу тут сраного Діснейленду, як був на Бронконі. І цього безладу не кожен поки тут може вийти, і вона не має завійти. Дуже ниця промова від екстремального чемпіона. Це було низько. Не хвилюйся, я знаю, скільки коштують квитки. Я знаю, скільки коштує це шоу. Тож щодо твого поясу. Оу. Ти забувся, що на Бронконі ти виграв дешесно. Тебе чекає покарання. Оце так несподіванка. Згадаємо шоу Бронкон, де
Рассел Кросс у матчі потрійної загрози програв свій поєдинок токсичному Ніку. І якраз сам токсичний Нік за титрами він досі не переміг Рассела Кросса сам на сам, як би це іронічно не звучало. Прикро не звучало, да? І прикро, тим більше. Що ж має сказати токсичний Нік аудиторії Здравствуйте. UWA? Якщо хтось не знає, мене звати Токсичний. Мене ігнорують, я це знаю. Я якось не почув, а мене оголосили як першого претендента за цей пояс. Бо я нагадаю, на Броні Коні на минулому шоу я виграв це претендентство. Але чомусь всі про це забули. Досить дивно. Чи це не професійна компанія? У мене є до тебе таке питання, новий менеджер наш. А хто ти взагалі такий? Хто дав тобі такі повноваження? І знаєш що? У тебе найтупіше ім'я, що я тільки чув. Що ж всі ображають ген-менеджера сьогодні? Бідний менеджер, бідний менеджер. Це якесь тупе ім'я, кулетне, ха-ха-ха. Але знаєш що? Тепер твоє ім'я це бренд. А твоє ім'я Кефір. Яскраво ілюструє твою зовнішність. Ні, ну слухайте, кефір це теж може бути брендом насправді. До речі. А що знаєш, що Кефіру? Я вимагаю свій матч за пояс проти Рассела Кросса! Оце заяви. Оце заяви. Ну, все ж таки, чесно, якщо дійсно це була чесна перемога, і я думаю, токсичному Ніку є за що пред'являти на шоу 100%. за свій тайтл-шот. Але хто це, друзі? Це Хантрі! Ще одна легенда, талант Ukrainian Wrestling Arena. Що ж нам має сказати Хантрі після таких заяв токсичного Ніка та Рассела Кросса? По-перше, хотів би вас всіх подякувати за те, що ви сьогодні прийшли до нас! Люблять тут у Києві Хантрі, люблять. Нову сторінку історії української Wrestling Arena! Підтримка його 100% просто. І насправді хочу вам сказати, ну це трішки образливо, що ця сторінка починається з цього. Виходить лисоголовий Оу, зі своїм гомункулом, пішли образи. а зі своєю лярою починає розповідати, він крутий, бла-бла-бла-бла-бла. Це нікому не цікаво. Виходить оце чучело, опудало, одяглося, нафарбувалося, починає всім розповідатися. Це потрібно, це я маю стати чемпіоном, бла-бла-бла, я претендент до братів, бла-бла-бла-бла. Це нікому не цікаво. Так що зараз починається нова історія українського реслінгу. І ми не можемо повторювати старі помилки, такі як токсичний Нік або Рассел Кросс. Ні. Нова сторінка українського реслінгу офіційно починається із новим головним героєм. І ім'я його Хантрі! Цікава заява, але все ж таки екстремальний чемпіон все ще Рассел Кросс. А у Хантрі поки нема навіть претендентства номер 1. Але хто це, друзі? О, от сам, Алекс Десін, легенда хардкорного реслінгу, легенда українського ультравайленсу. Підтримка просто зашкалює. Що зараз має Алекс Десін сказати громаді UWA на шоу Незламні? Давайте послухаємо. Я Алекс Мазіо Десін! Останнє шоу! Ти сикло, ти дебіл, ти ще більше сикло. Ну ти баба, а ти хто? А, Леонардо, я зрозумів. Тож, за останнє шоу з мене витекло більше крові, ніж з них усіх за всі їх матчі. І хто тут заслуговує право бути екстремальним? Ой, який ти маленький, господи.
Тож я хочу повторити, що я на це заслуговую найбільше, ніж ти. Знов ти хто? І як ми це вирішимо, пане ГМ? Ви всі мене задрали вже. Я тут генеральний менеджер. Я тут влада. Я можу монтувати твій пояс зараз. Я можу усіх вас звільнити. А поки ви принесете гроші, я не буду. Щодо твого поясу, сьогодні ти зможеш знову його захистити. По екстремальним правилам, як ти ніколи не робив, як каже Сім. А щодо нас трьох, тепер, звісно, тобі потрібно буде ще раз битися за можливість стати наступним чемпіоном. Вам втрьох доведеться битися прямо зараз! Приїхали. Нас очікує матч потрійної загрози за претендентство на екстремальний титул. Хай ці умпи розбігаються, а ти можеш і надалі вдавати з себе. Чарлі шоколадної фабрики, але твій капелюх не у шоколаді. Ой-ой-ой. Тож цього разу зроби все правильно. Давай, собачка, гавкай. Тобі опадет, я оберу особисто. Оу-оу-оу. Ну що ж до вас трьох? До вас Тебе сьогодні очікує бій. починати вже свій матч. Готові? Крос незадоволений, абсолютно незадоволений, адже йому сьогодні доведеться вперше захищати свій титул дійсно за екстремальними правилами. А у нас А починається ось бій. початок поєдинку. Кантрі, Алекс Десін і токсичний Нік. І І одразу понеслась. бікбут від Дісіна. Відбивається Дісін від обох. Одразу ініціатива за дніпровським реслером. Але що буде робити далі? По-перше, що буде робити претендент номер 1? Йому доведеться сьогодні не просто захищати своє претендентство номер 1 на чемпіонський титул, як би це абсурдно не звучало. Одразу німецький суплекс від токсичного Ніка. Оце так початок поєдинку. Опа, на третій І канал. що? Він лізе на канати з третього канату. Ракетний дропкік на обох. Є, це було непогано. Цього харківського засранця любить народ. Санада, ай. І що? Звичайно, летючий лікоть. Flying Elbow від токсичного Ніка. Нагадуємо, що Ніку навіть не потрібно бути сьогодні утриманим, щоб програти своє претендентство. Тому йому якнайважливіше сьогодні тримати концентрацію і пильнувати за кожним із своїх опонентів. А тим часом публіка скандує Кантрі. Кантрі дуже любить. Да, київська публіка його полюбляє. Враховуючи, що він, можна сказати, наш український Джої Джанела. Одразу суплекс. Нік отримав трошечки своє від Кантрі. О, куток. Розгін. Що? Ой! Кантрі на канатах, Ай-яй-яй-яй-яй-яй. але помиляється. Чи там Дісін щось зробив? Таке, що змусило. Стрибок. І що це, друзі? Це плача! Це плача від Ніка! Але там же Дісін. Піднімає токсичного Ніка. І І це, друзі, чок! Ні, це бекбрейкер! Це був бекбрейкер чокслем навіть. Дефікований. дубль 2. Що далі? Є. Бекбрейкер чокслем 2. І публіка в Києві лютує. Скандує Десін. Все-таки люблять хардкор в Києві також. Звичайно. Враховуючи, що стаж Алекса Дісіна більше 5 років в ультравайлесі і хардкорі України.
Для нього не вперше боротися і захищати Ой-ой-ой-ой-ой-ой. в поєдинках. Ой-ой-ой, ви бачили, спочатку вилетів Дісін, і потім токсичний нік на нього. Що буде робити Хантрі? Хантрі роз'їде! Хантрі! Топе суїцида з другого канату! Це клас. Прям одним ударом двох. Просто все чудово. Це просто якийсь боулінг. Страйк. 100%. Це 100% страйк. О, holy shit, скандал. Публіка в Києві. Звичайно. Як же ж без легендарного чанту Holy shit? І що? Опа! Куди Нік летить? Нік летить! Нік летить просто в залу! Чіф і, звичайно, стрибок! Дайв прям таки в публіку! Все, друзі! І Хантрі тут. І там Хантрі, легдроп, просто-напросто, легдроп з розбігу. Друзі, це просто щось неймовірне. Те, що коїться, дуже схоже. І що там? Там стілець! І удар по спині Алексу Дісіну. Опа. Там же й отримує зараз і Нік. І Нік отримує по спині. Стілець аж прям таки Опа. зігнувся від такого Алекс бере такий удару стільчик. взаємодії. І стільчика нема. Вау! Хедшот просто. Боже ти мій, удар по голові. На завтра буде синяк. Стільці просто не витримують таких навантажень. Назвемо цю операцію кінець вашим сракам. Ой-ой-ой. І ще один удар, аж Нік ледь не сів на шпагат після такого. І що там робить Нік? Нік показує свою маску і атакує нею. О, Точніше, це протигаз, точно. І, звичайно, спінінг хіл-кік. і, да, дійсно. Нік сьогодні В в ударі ударі, просто. Нік сьогодні у вогні. Але чи вистачить цього, щоб перемогти і Хантрі, і Дісіна? Знову за канат вилітає. Ще одна спроба дропкіку. Все-таки суїцидальний. І що це? Ні. І ви що це? Мунсолт! Просто-напросто через третій канат. І знову на Браво. Дісіна, там кричать: давай, давай, давай! Це Хантрі, Хантрі друзі, це молодець. Хантрі! І, напевно, буде зараз стрибок на двох відразу. Стрибати з третього канату. Ой-ой-ой-ой. Ну, І... летить, Пішла летить ракета. Хантрі з томпом, але не вдало. Нікого нема вдома. На жаль. І бек-суплекс на додачу. Просто щось неймовірне, друзі, у нас коїться. А це тільки матч опенінг, це тільки дебютник. Це тільки початок шоу. Це тільки відкриття шоу. А вже маємо такий екстаз, як кажуть. І що? Ого! Друзі, це планшетка з пластмасовими виделками. А вони також роблять боляче. Якщо ви трішечки знаєте про реслінг більше, ніж з WWE чи AEW, то знаєте, звідки ці ультравайленсові прийоми, але ви бачили цей прийом від Десіна. Death Valley Driver на планшетку з виделками. Бідна спина токсичного Ніка, бідна спина. Будуть там подряпані. Ой-ой-ой. Вона просто Хантрі поколота і прокинувся. порізана. Господи, прости. Там ще одна. О, Льош, ви ж це бачите, мій колего? Ви це бачите. Ще одна пауербомба на планшетку. Господи, помилуй. і прямо на спину. Да, мінус одна планшетка червона. О, здесь і Сасом кричать. This is awesome, звичайно. Звичайно, this is awesome. Це просто фантастика. Початок поєдинку, а вже такі емоції, що начебто це якийсь мейн-евент, але до мейн-евента ще далеко. Далеко, це тільки поєдинок, який відкриває це шоу, а вже у ньому є розбиті стільці, розбиті планшетки і виделка, яка стерчить зі спини токсичного Ніка. І не вистачає драбини.
Свингінг некбрейкер тільки що від Хантрі був. Да, звичайно. Я думаю, драбини тут теж мають бути. Сподіваюсь. Що? Невже це пробіжка бульдога? Але ні. Є. Це просто за допомогою канатів. О! То виходить, це один із прийомів, який використовує сам токсичний Нік. Колесо сансари. Ідеально виконаний прийом. Просто ідеально виконаний. Тому, що ми бачимо зараз? Нік біля стола, Десін біля стола. Якщо тут, Пішов стіл, пішли столи. якщо з'являються столи, то бути біді. Це беда просто. Опа, водичка. Суперкік від Хантрі. Просто from out of nowhere. Аска стайл пішов просто. Ви це бачили, ще легдроп, а до цього якоюсь зеленою жижею токсичний Нік атакував свого опонента. Дуже схоже на зеленку. Опа, І що? тріснев. До побачення, телебачення! Токсичний Нік бере і просто штампує плачею своїх опонентів, хоча це виглядало достатньо комічно навіть. Лежить Хантрі, лежить! Алекс Десін! Але десь Він не йде лізе на третій канати, канат. він йде на другий канат. Буде стрибати, навіть на другий. Опа, І це був сплеш, але невдалий Але він- сплеш. Десін ламає спиною стіл. Holy shit! Вже вдруге ми чуємо на арені Universal Studio. Публіка просто в екстазі. Хантрі, Публіка просто в Хантрі, екстазі. ще один некбрейкер, утримання. Утримання. Чи ні? Ні, не утримання. Хантрі заводить натовп, кричить, хочете ще. І, звичайно, він робить це для народу. О, тепер утримання. Один, 1, 2, 3. три. Хантрі, І це перемога. новий претендент номер 1 на екстремальне чемпіонство. Оце так ми з вами побачили перший поєдинок, друзі. Просто відкривашечка від Бога. Хантрі, як же ж це було неочікувано і боляче для токсичного Ніка, в якого вже в руках було це претендентство номер 1 на чемпіонство в екстремальному дивізіоні. Але він втратив свій шанс. На жаль. Він втратив свій шанс і, до речі, токсичного Ніка не було отримано, як ми і казали на початку поєдинку, що йому не потрібно бути навіть утриманим. Він програв цей поєдинок і програв чесно. Ну що ж, підсумуємо те, що ми отримали сьогодні. А сьогодні ми отримали факти. І ці факти являються правдою. Правда номер 1. Претендентом за титул екстремального чемпіона став головний герой цього промоушену. Факт номер 2. Це ніяк не токсичний Нік. Факт номер 3. Це ніяк якийсь із наших новачків або хтось, хто приїхав дуже далеко чи з іншого міста. Ні. Головний претендент за цей титул. Це головний герой цього промоушену. І ім'я його. Хантрі. Що ж, друзі, ми з вами почули промову переможця. А у нас на черзі матч дебютантів. І зараз на арену має вийти Мукачівський лорд. Лорд Вейн. Людина голубих кровів із Закарпаття. Просто на стайлі дядя. Просто із цілочки. Просто красавчик. Я не знаю, як він більше назвати. Золото Карпат. Ви це б назвали, якби... Можна якийсь навіть вибір сказати створив. Закарпаття. Все ж таки. Навіть так. Мукачево, да, згоден цілком згоден. Да, От, ми Закарпатська його зараз область. почуємо. Що ж ми зараз почуємо від нашого дебютанта? Що правильно почув, Кефіра образили і назвали Селюком. Як потрібно озвучувати справжнього лорда. Глибини адреналіну, а сили духу. Справжній карпатський лорд Вейн! Ну, звичайно, Вейн заявляє свої права на те, щоб бути
Тож не до зіркою UWA. Зараз я розповім вам, навіщо я сюди прийшов. Українська реслінг-арена обіцяла мені матч проти найкращого опонента, але я його тут не бачу. Хочеш матч? А, хочеш матч? Матч. Будь ласка, зустрічайте його опонента, Чорна Маска. Цікаво, хто ж цей загадковий містері опонент. Бачимо по обличчю Лорда Вейна, що він не дуже Радий. і розуміє, і задоволений цим всім. О, Ла Маскара де Велосідат, Чорна Маска. Український лучадор проти українського лорда. Що ж нас зараз чекає? Давайте ж будемо спостерігати. Лорд Вейн хоче себе зарекомендувати як один із майбутніх потенційно довгожителів UWA. То цей матч, навіть якщо це не матч з одним із довгожителів ростеру UWA, для початку він, я думаю, має стати хорошою можливістю зарекомендувати себе. і з чогось починають. Звичайно. Так що навіть такий перший бій було непогано. Подивимось. От дуже цікавий момент. Чорна Маска намагався атакувати клоузлайнами свого опонента, але на нього це все не діло. Але клоузлайн і плюс пауерслем на додачу. Оце початок. Утримання. Раз. Один. Ні, поки один. до Поки одного. рано. Але вже одразу можна сказати, що Лорд Вейн прекрасно розуміє, що таке класичний силовий реслінг. Просто не знаю. Бачу суцільне домінування пана Лорда. Хо-хо-хо. Ну це неприємно чути, напевне. Ну просто Подивіться, що робить Лорд Вейн! Вертикальний суплекс! ідеально виглядає. Тотальна домінація над українським лучадором. Утримання. Один, два. два. Ні. Рано. Все ще рано. Ой-ой-ой. Перелякався. Чи ні? Ой-ой-ой. Дуже. Пішли. Оу. Раз. Якщо два. Чорна Маска хоче якось протистояти зараз Лорду Вейну, йому потрібно зараз працювати над спритністю і шукати шпаринки, де можна перемогти більш сильнішого, більш атлетичнішого і талановитішого опонента. І одразу Утримання плаче. раз. Ні, Ні, поки один. до одного. Але вже добре, що спробував в Маскі теж було утримати пана Лорда. Це вже хоч щось вже, хоча б не домінація суцільна. Так, і ми бачимо, щось намагається ще він зробити. Тільки Опа, поки розгін туди-сюди. Кросбаді від Лорда Вейна. Один. Два. Два. Ні, все ще до двох. Недостатньо, каже пан Лорд. Недостатньо, звичайно, недостатньо, хоча і не сказати, що поки щось було. Белі Ще ту белі одне. суплекс. Ще Один, раз, два. Ні. Виривається пан Маска. Виривається. Я вже не знаю, чи зараз розуміє Чорна Маска, де знаходиться, і чи орієнтується він у просторі. Бо те, що робить Лорд Вейн зараз, це просто якесь абсолютне знищення. В певних моментах Чорна Маска Тотально. намагався Просто показати себе, тотальне але знищення. ні, Маска сплеш, мав все-таки бути. дає Не супротив вдалося. якийсь. Мінімальний, але дає. Що? Кросбаді невдало, зловив його, і знову пауерслем. Невже це, друзі мої, кінець?
Все-таки вагова категорія, це очевидно. Початок кінця. А Вартвей не жартує. І все, друзі. Утримання. 1, Два, 2, 3. три. Модифікованим поворотом долі Лорд Вейн перемагає у дебютному поєдинку на шоу Незламні. Перемагає. Однозначна перемога. Просто дебют просто ідеальний. Це було дуже жорстоко, дуже тотально, домінуюче і, звичайно, в стилі закарпатського лорда. Але це показує, що він має характер, що він хоче того, чого він каже. Це факт. Звичайно, все, що він просив, він виконав. Він захотів засвітитись, він і засвітився. А нас очікує матч номер 3. Дочекалися, вітайте! Дебют на ринзі української реслінг-арени. Зростом 171 см, вагою 73 кілограми. Я знаю, що він з міста Вишневе. О, це той самий дебют, про який ми згадували на початку шоу. Це про... Так, це той самий рейнджер йому. Так, друзі, Рейнджер Леонід, міст Вишневе, Київська область. Лізі Бек. Один із членів угрупування Рассела Кроса. І ця людина, цей реслер, зараз дебютує на ринзі. Пані земляка, що він з мого регіону мається на увазі, я мав на увазі. Я не зрозумів. Але це його дебют. Я скажу, що Леонід дуже добре, дуже, можна сказати, заходить позитивно, з напором. Дуже він антропометрично добре складений. Мені здається, що ця людина налаштована тільки на те, щоб зараз виграти свій матч або хоча б засвітитися дуже яскраво, запалити ще одну зірочку на небосхилі української реслінг-арени. А його суперник? 177 кілограм, вагою 75 кілограм, вибачаюсь. З міста Днепр, переможець турніру за комбат надії, неоднократний екстремальний чемпіон, брат Бога Вартвея Скала! А нас очікує його опонент, друзі, Скала. Людина, яка є теж одним із легенд UWA. Той, хто був колишнім екстремальним чемпіоном Ukrainian Wrestling Arena. І саме він зараз постане 1 на 1 з Рейнджером Леонідом. Публіка просто шаленіє. Знаєте, я хочу прилично з вами поспілкуватися. О, давайте ж послухаємо, про що хоче поспілкуватись Скела з нами. Дайте вам мікрофон нарешті. Знаєте, про що я хочу поговорити? Про Бога та науку. Нам вчені кажуть, що був великий вибух і все розпочалося. Але вони не кажуть, що це була за енергія, де вона була і чому вона вибухнула. Бо другий термозакон термодинаміки нам каже, що енергія не може сама з'явитися чи сама зникнути. Тобто був хтось, хто влаштував великий вибух. Це геніально, друзі. Зі мною, так? Замість тисячі слів. Я навіть не перевдягався, так, рубашечку накинув. Ну, Пан Скела начебто в теорії змови якісь вірить, без образ. вважайся. Ну, все ж таки, судячи з його пізнань, то людина, як мінімум, фістех могла і закінчувати. Це я вам кажу як людина, яка закінчувала сама фістех. Але мені здається, Леоніду на все це начхати, бо для нього задача Боротися, а не розмовляти про фізику
чи якісь там інші фізичні чи хімічні речі, які відбуваються на планеті Земля. Ви прийшли битися. Звичайно, тільки поки бачу, що Леонід більше налаштований на те, щоб битися. Скела поки трошки потікав, але одразу дропкік від скели. І прямо в груди. Як то кажуть, трішечки обманних маневрів для того, щоб все ж таки мати перевагу в цьому поєдинку. О, пішли кіки. Але подивіться, яка ударна техніка. Опа! Кік, Ой-ой-ой. кік ножиці від Льоні. Скела трошечки Нормально. приглушений. Оп. І що у нас? Це суплекс. І утримання. Утримання Один. раз. Ні, до одну. До одного. Ой, добивання. Скажу чесно, мені імпонує, як зараз працює дебютант цього головного шоу. Дебютант просто приємно дивує. Він просто сьогодні шикарен. І ще кік з розвороту, і ще кидок через себе, і кік по спині. Дуже імпонує мені техніка Льоні, вона схожа на Тримання. Кена Шемрока, Раз, два. найнебезпечнішої людини у світі, легендарного реслера WWF. Льодя в шоці. Він питає, невже він вам подобається? Ой-ой-ой, на підйом, ні. Але, опа, згортання! Ні, майже. Ні, нема згортання. Ще удар, ще удар. І ще пара кіків ногою. Від скели. Ті, хто любить аніме, напевно, це зацінили. Що робить дніпровський реслер? Він йде на канати, готується стрибати. Подвійний стоп! І одразу утримання. Один, два. Ні. Ні. Все ще ні. Поки до двох. Скела І продовжує пресингувати свого опонента. постав на канатку. Біля Розгін. тюрбаклів зараз знаходиться Льоня. І ще один стрибок на опонента. Ще один. І буде утримання? Ні, не буде. А ні, утримання. Ні, є Один. отримання. Один, Два. Ні. Неймовірна витримка, неймовірна сила у нашого дебютанта сьогоднішнього. Не здається, не хоче він програвати. Але Скела також не пальцем діланий, так сказати, але Так, у нас сьогодні два рівних опонента між собою. Два дуже сильних реслера і ще один. і це при тому, що Рейнджер Лені дебютує сьогодні. Так. Це його перший бій на арені UWA. Але публіці він одразу подобається. Публіка Сподобався відразу, майже відразу. Публіка сьогодні. одразу реагує добре. О, Що? приціл. І удар правою рукою. Підняв на себе зараз Льоня опонента. Утримання. 1, 2, ні. 2,99. Дещо схоже на легендарний прийом Кенні Омеги. Янгола з одним крилом тільки що продемонстрував Льоня. О, удар по спині. О, прямо в турбаку. Трошки головою в тюрбакли. Все, звичайно, проблема. Опа. Але там бікбут. Скела відбувається. Ногою від скели. Що? Скела Скела знову на другий канатах. На третій навіть. І третій канат. Що ми зараз побачимо? Сенто! Але Ай-яй-яй-яй-яй-яй. поза зоною Міма. досяжності. Промахнувся зараз Скела. Промахнувся. Леонід часто відхилився від потенційного удару. Прям вчасно, прямо от в момент. Можливо, для Льоні цей би поєдинок закінчився прямо б зараз, якби Скела потрапив Сентоном по ньому, але ні. Точно в ціль, да, якби. Не судьба. Ще підіймає, що зараз хоче продемонструвати пауербомба. Опа, і добивання ще.
Утримання. Раз, Один, два. Знову ледь-ледь до 3 не вистачило. Леонід Навіть вже Леонід злий. вже розуміє, що з Вже не витримує. того, що він показує, не вистачає. Піди суддя, господи, піди суддя. Да, навіть вже судді досталося. О, ще один кік в голову. Точно в ціль. Що зараз коїться? Публіка вже почала і трошки підтримувати скелу. Лізе Скела до... Він на канаті, але Ліза- рейс відбувається. Отже, що буде зараз робити Рейнджер Льоня? Рейнджер Льоня встає на 3-й канат, Скела на 2-му. Канадський дестроєр канадського руйнівника зараз провів своєму опоненту. Рейнджер Леонід. Просто неймовірно. Ви все чуєте, друзі, ви все Це без самі слів. чуєте. Утримання. Раз, Два. два. Ні, ні, Я ви вже це подумав, що бачили це на 3. свої очі. Я вже подумав, що Я це теж 3. подумав. Я вже думав, що бій закінчено на користь Рейнджера Леоніда, але, друзі, Але скела буквально тримається. 2,9. На 2,9 Скела встає. І все ще бій продовжується. І що, не вдалося. І одразу слайд згортання. 1, Раз, 2, два. 3. Скела перехопив ініціативу. О, це несподівано. І забрав перемогу у Рейнджера Леоніда. Просто вирвав із рук. Яка несподівана поразка. В останній момент. Але ж тут ти бачиш, яка ситуація. Але Леонід. Злий із-за того, що програв, все-таки вирішив трошечки познущатися з скели. Леонід просто розлючений. З того, що трапилося. О, ти стає нунчаки! Чаки! Удар І це нунчаками по боляче. спині Скели і по грудях. І ще. Просто тотальне. Просто знущення. Знущання над своїм опонентом. запушує І вже просто душить він своїми нунчаками Скелу. Зупиніть цей безлад! Хто-небудь допоможіть Скелі, поки його не задушили насмерть. Знущаються над дитиною вже після бою. І ще бекбрейкер. Скела майже не рухається після такого. Леонід дуже злий. Але його можна зрозуміти насправді. Да, його можна розуміти, все-таки дебют і ще й програти, це дуже боляче, морально, душевно і все інше. Причому програти за крок до перемоги. І причому як програти з гуртами? Так, і домінувати весь матч маєш. Що нас очікує, друзі? Це основна подія. Без вечора. У нас головна подія. Бій за екстремальне чемпіонство. Свій титул проти. Запрошую Кенні Ривера, 188. Друзі! Це ж Так легенда ось хто він, реслінгу. таємний. От хто він, таємний претендент на екстремальне чемпіонство у головній події шоу «Незламні». Це Кенні Ривера. Як я чув особисто, що це легенда української реслінг-сцени взагалі, що він там вже не років 10 я чув, принаймні. Так, як оголосив ринг-анонсер, він двократний головний чемпіон UWZ. О, І це людина, яка провела, на рахунку якої десятки реслінг-матчів. Звичайних і хардкорних. І зараз він повертається на арену UWA. Вперше з 2018 року. 5 років Кенні Рівери не було на рингу. Уявіть собі. майже вічність. Майже вічність. А з сьогоднішніми часами 5 років це вже, багато. Це просто інша реальність, інший паралельний всесвіт. І ось він тут, і тут. Тут за рік може помінятися щось, а тут 5 років пройшло. Ви уявляєте? 5 років. Друзі, для розуміння ситуації, це як Шон Майклс
повернувся після дуже страшної травми спини в 98-му році, через багато років, через 4 роки у WWF для того, щоб поборотися за головне чемпіонство. Неймовірно, емоції просто зашкалюють. Публіка вітає його. Публіка вітає Кені Рівера, бо люди все-таки знають футбол. Але ми послухаємо, що Кені Рівера скаже. Прямо зараз. Давайте ж послухаємо від Кені Рівери заяву щодо його сьогоднішнього поєдинку. Рассел Кросс, виходь вже сюди, давай. Ну, Кені Рівера, я так зрозумів, поки не захотів окремо від свого опонента говорити. Щось він очікує, що, Ми хочемо прямо в лице сказати. звичайно, все в обличчя. Особисто. Так. Щоб він це почув сам своїми вухами, а не подивившись там, не знаю, по телевізору, послухавши за кулісами. Прям щоб от face to face. Ось він, Рассел Кросс, екстремальний чемпіон Ukrainian Wrestling Arena. Той, хто володіє цим титулом вже 2 роки. І це дуже-дуже багато. Так. Змішані почуття у публіки, змішані реакції. Але я думаю, Кросу на це начхати. Це людина, у якої є все, що треба для свого життя. Що ж зараз скаже Кені Рівера своєму опонентові? Якою буде ця зустріч двох стовпів реслінгу українського? Екстремальний чемпіон. Чемпіон, який боїться захищати свій екстремальний пояс в матчах з екстремальними правилами. Ні. Ти не чемпіон, ти сцикло. І якщо ти не сцикло, давай проведемо матч з лампами. Кені Рівера фанат CZW. Все, я жартую. Все одно не проводиться. Можливо. Та він навіть свою дівчину з собою взяв, щоб ховатися за спідницею у неї. О, яке приниження. Гаразд, я думаю, вже досить балачок, всі вже наслухались. Час приступати до діла. Да, давай, ти хочеш щось сказати? Давай. Нарешті Рассел Кросс. Але я тобі розповім, що таке промо у реслінгу. Це спосіб донести до глядачів інформацію за короткий день. Такий самий короткий, як твій тайтл рейн, такий самий короткий, як твій член, і такий самий короткий, як твоя пам'ять. Що ти пам'ятав? Ти б зрозумів, що UWA це дім, що я будував. І перш ніж приходити до мене додому, треба дзвонити, сраний дзвониш, сука! О, класика. Що? What? Я так зрозумів, що Рассел Кросс прямо сказав Кені Рівері, що титул, щоб здобути титул, для початку все ж таки потрібно зробити дещо більше, ніж прийти на арену, назвати чемпіона циклом і заявити свої претензії на цей титул. Потрібно все ж таки перемогти екстремального чемпіона. Ну і давайте ж будемо чесні. Рассел Кросс погодився на захист цього титулу. Точніше, у нього і не було вибору як такого. І почалось.
Отже, бій головної події цього вечора. Екстремальний чемпіон Рассел Кросс проти колишнього чемпіона UWZ. Питання тут тільки одне. Чи Кенні Рівера достатньо готовий до битви за екстремальними правилами після 5-річної перерви? Відсутність активного досвіду в плані виступів, це все-таки може впливати на це. Все-таки стабільність, це як в будь-якому виді спорту, тому що в футболі, що не маючи практики, то можна не мати перевагу. Наприклад, Рассел Кросс має очевидну перевагу із-за того, що він постійно з цим часом матчі і все таке. Звичайно, звичайно. І враховуючи, що у Рассела ця практика була, і він постійно був на всіх шоу, які були останнім часом, то для Рассела Кросса, як і ще й паралельно для людини, яка присутня, здається, в останніх декількох головних подіях шоу UWA, наявність релевантного досвіду дуже і дуже важлива. І зараз ми бачимо, поєдинок почався у партері. Трохи з підкореннями попрацювали обидва. Зараз бачимо, що... Нагадує трошечки Бушидо, мені нагадало. Так, є таке. І бачимо, що Кросс працює добре на руку, на лікоть свого опонента. Больовий. Перекидує Рівера. Прекрасно розуміє, що у нього є можливості. І це... Чітко, прям як по підруці. І так, трошки акробатичних прийомів. Дропкік від Рассела Кросса. Темп поєдинку досить поки не швидкий, але це і не потрібно обом реслерам. Потрібні точні влучання і потрібно розуміння того, як далі буде відбуватися ситуація. Раз. Це ж І не два. просто буде, це ж поєдинок за чемпіонство. Все ж Один, таки. Раз, два. два. Ні, все ще рано. Да, поки рано. Рассел Кросс не із тих людей, хто одразу би програв цей титул. І хоча на Бронконі він програв поєдинок потрійної загрози, але він тоді і не був утриманий. І титул його тоді не стояв на кону. І ця ситуація доводить до того, що Кросс – це людина, яка прекрасно розуміє правила реслінгу і працює за умовами, які вигідні будуть тільки йому. Але ж ніхто ж не очікував, що сьогоднішній новий ген-менеджер шоу зробить просто дещо неймовірне. Суплекс! Але, друзі, це не... Ні. Ой, Другий суплекс вже від Рівери. єс. Ні, це три амігас. Так, друзі, це не просто суплекс, це три аміго. Легендарний прийом, який був популяризований Еді Герреро. Покійним Еді Герреро, легендою реслінгу. Тримання. 1, Тримання. 2. Кенні Рівера був в кроці від того, щоб стати новим екстремальним чемпіоном UWA. Ой-ой-ой, який ляпас по голові. Саме смішне, як публіка кричить лиси, але питання, до якого немає, Про кого йде мова? Подивіться! Рассел Кросс піднімає Кенні Ріверу. І знову перекидує через себе.
Ну, а ми знову це чуємо. Знову, що нас очікує? Промах, промахнувся, а міг би зараз добре потрапити по шиї опонента. І знову бекбрейкер. Тримання 1, 2, ні. Вирвався Рассел Кроус. Кенні Рівера так близько. Знову так близько він до цього титулу і все ще так далеко. Не здається, екстремальний чемпіон UWA. І тут що у нас? А у нас стільці. Пішов за село діставати стільчик. І рефері каже ні, але непевно, каже рефері про стілець. Тобто, все ж таки так. Але промахується зараз Кенні Рівера. Удар ногою від Рассела Кроса і все це добро летить в обличчя самого Кенні Рівери. Що зараз робить? Ну, звичайно. Непогана відсилка до скелі. Народний лікоть. О. Ще один лікоть. Погодував добавочкою Кенні Ріверу. Екстремальний чемпіон UWA. Що зараз він буде робити? Він бере стілець. Невже це буде стрибок? Це, да, напевно. Скоріш всього. Так. Це трошечки важкувато, але... Але ні. Відібрав Кенні Рівера стілець і кидає його в Рассела Кроса. Господи, поможи. Що це тільки що було? Здається, бота пошов розсічення у Рассела Кроса. Так. Ніс у Рассела Кроса розсічений. Там вже кров на лікті і на плечі усюди. У Кенні Рівери кров свого опонента. Перша кров. І суперплекс канатів. Друзі, це екстремальний поєдинок, в якому може відбутися усе, що завгодно. І такі випадки не поодинокі. Але подивіться, відчув кров Рассел Крос і одразу атакував по голові стільцем свого опонента. Рейнджер Леонід підтримує Рассела Кроса. Подивіться на обличчя Рассела Кроса, весь ніс юшить кров'ю. Тут тільки питання, чи все гаразд з очима? Дропкік Оце від Кенні теж Рівери. питання, бо там прямо як ріка тече кров. Так нормально. Про правий бік у отримання 1-2, ні. Вислизнув із ніг, можна сказати, із обіймів ніг опонента. Рассел Крос. Правий бік обличчя Рассела виглядає дуже погано, дуже неприємно. Дуже печально. Там рука! Боже ж ти мій, не роби цього, Кенні, не роби цього! О, дівчина. Да. Леонід з дівчиною Кроса відволікають і ляпас. Але можливо це зараз врятувало від зламаної руки Рассела Кроса. Пауербомба! Стомп! І утримання. І 1, 2. 2. Ні. Все ще ні, але що ж це було? Але відволікаючий маневр був відібраний на 120%. Врятували зараз Як рядового Райана. Кроса, його друг і дівчина. Як же ж зараз пощастило Расселу. Можливо би цей поєдинок закінчився перемогою Кенні Рівери, але зараз поки бій продовжується. І поки зарив це відбувається. Ого! Рассел кричить, що публіка відійшла назад. І що це? Це спис! Ні. Гарпун! 2, 3, Гарпун на диван, 4, де сидять 5, глядачі. 6. І 5-6. І хедбат. Що там просить? Опа! Попросив води, але отримав найкращий допінг для цього. Пиво.
Але що там? Що там? Крос встав і встиг таки відправити спину Кенні Рівери в стовп. Виглядає не дуже добре. Рассел Крос зараз. Леонід питає, чи потрібна допомога. Корчиться А Кенні від Рівера болі. тим часом бере пару стільців із І зали. щось запланував. Щось він Я планує. думаю, що він бере їх не просто так. Ну, звичайно, що ж ви просто так. Щось він задумав. А, все-таки ні, шукають водичку пану Кроса. Що, дійсно він ставить стільці для того, щоб на них сісти? Це дуже Вау, цікавий момент, несподівано. насправді. Несподівано. І сідає. І я так зрозумів, він кличе Рассела Кроса. Сідайте, будь ласка, пане екстремальний чемпіон. Сів таки. Ну, Опа, а пішли тепер ляпаси. почалась гра розуму і гра поглядів, і ляпасів, звичайно. Один за одним дають ляпаси одне Рассел одному. витримує. Господи! Це був прямий удар стільцем в потилицю. В потилицю. І пішла Там не кров'яка. просто удар в потилицю. Вона розкололася як кавун. Там просто зараз все обагряне кров'ю Кенні Рівери. Оце так, друзі, бій. Оце так. Це неймовірна брутальна жорстокість. Але це, друзі, екстремальний Ну, поєдинок. це ж екстрим. Це точно. Третій канат. Що буде робити Крос? І фінальний подвійний стомп. Невже це кінець? Один, два, три. І Рассел це Крос. перемога Рассел Кроса. Переможець і все ще екстремальний чемпіон UWA. В запеклому, пекельно кровавому і дуже запеклому в плані психології матчі. Рассел Крос довів таки, що він може в екстремальній поєдинку, і він переміг в такому ж екстремальному поєдинку, захистивши свій І титул. показавши, що він має все-таки мужність, а не те, що про нього розказують, що він такий, сякий, і що він такий поганий. Ми не всі ідеальні. І Рассел також. Абсолютна правда. Причому переміг він Кенні Ріверу. Причому чесно. Людину чесно. Все Саме було головне. чесно. І переміг він не просто ще одного свого опонента. Переміг він легенду реслінгу. Рассел Крос на даний момент, напевне, людина номер 1 UWA. Звичайно ж, після Пойзона, чемпіона світу UWA. Давайте ж почуємо, що скаже наш екстремальний чемпіон. Але ж тут і Хандрі, претендент номер 1. І ми побачимо їх поєдинок вже на наступному шоу. Цей пояс буде дивитися краще на моєму поясі. А ти, Рассел Крос, можеш посмоктати яйця? Тверда і чітка, як сказав Хантрі. Що ж, любі друзі, на цьому ми з вами прощаємося. Це було шоу «Незламний» від Української Реслінг Арени. Ставте лайки, підписуйтесь на нас в усіх соцмережах і до нових зустрічей.